Ефірі новини в четвер, 4 число, в Чернівця, в центрі міста. Садівник розсадівникувався та так розсадівникувався, що разом з садом розсалися. З тим, що сад та залі садку при фолії та розарію у садочку напроти, потім ще напроти та ще напроти, там, де росли липа біля пилипа. Який жив із пилипицею і пили пиленятами. Краси з пилипиленятами цей час пиляв пилип полінозлип. Притупив пилку пилипу, ті пилипі пилипку поливали липки. Виросли липки, пилипи пилипки. А пилипиця напекла пороги переперчені, перси переперчені, була засмушена, змучена та вимучена тим, що сині мишу в шафі шаруділи, та ще шафів шерстяних з'їли. І хотіла вністи шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонила з кістю ніжки, кісті сніжки, мишні трішки. Та обидва потім так вимухли, перемокли, піжахливо й злив, піжухом кушем теж була, що здружилися. Тому був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А пилипиха плакала, не плакала, і плакати нема коли, та так збільшує, що шарфи з'їла, голосила, переголосила, що заболіло горло сподині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала. На мишку кішку і сусідську кішку і мишку, та ще кішки на сосні і шашки на столі. І побігла стежинами, поміж ужинами, туди, де у діброві, дуби під дубами, гриби, трава між грибами, хмарки над дубами, і млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупиця, про крупячку. От і набрала пилипиця на мені борошні та крупячки жменями торбинами. А на пагорбі на торба упала та котилася з високого горба. У торбі паляниця, пилип і пилипиця. Пилип знизу вирішить, пилипиця зверху пишить, торбина трішить. Одначе котилася, вона не прикотилася, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхали Хими до Максима міськом тередайкою. Тередайка торхоче, себе кобила вести не хоче, бо підкова клокоче. Наче лелека до личнят летіла, от біліє. Тередайки зі хазяйкою спіймала пилипиця трубицю, а поруч чорно-білий чорногуз у болоті ще й загруз і чапля чекла, чапля сохла, чапля здохла.